Вітаю! В ефірі спільний проект полку патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Про будні криворізьких патрульних, про те, з ким вони зустрічаються на службі, кому допомагають та захищають. Про небезпеку, злочини та правопорушення. Про це та багато іншого ви побачите в нашій програмі. Я інспектор патрульної поліції, мене звати Аліна Кравець. І сьогодні ми розкажемо про таке. Не дитячі ігри. В Покровському районі чоловік вистрілив у потилицю іншому. Як вони виглядали? Дівчинка, мілка, і парень високий. Від армії втік, від відповідальності – ні. У Кривому Розі затримали дезертира. А ти собі в армії потребляють наркотики. Воєнослужащий, так? Так. Да. Не впізнала власна матір. Жінка звернулася до поліції, тому що син перебрав із наркотиками. Що случилось? Положив. Постріляв та викинув. У Покровському районі між двома чоловіками розгорівся конфлікт. Один вистрілив із пістолета в потилицю іншому та втік. Зломисника патрульні виявили за вказаними прикметами. До поліції зателефонував криворіжець та повідомив, що в нього стріляли. Потерпілий знаходився на вулиці Едуарда Фукса. Там він описав інспекторам свого кривдника. Правопорушника патрульні зупинили неподалік від місця, де усе сталося. Зброї з собою чоловік не мав та зізнався, що викинув біля річки. Він стверджував, що використав пістолет для самооборони, адже його нібито били. Деталі та обставини події встановлює слідство. Обстеживши прилеглу територію, було встановлено чоловіка, схожим за орієнтуванням, який зізнався здійсним правопорушенням та повідомив про те, що дійсно у нього була травматична зброя, яку в подальшому він викинув біля річки. Не потоваришували за пляшкою. Двоє криворіжців розпивали горілку, аж раптом алкоголь зробив свою справу та затьмарив розум одному з друзів по чарці. Він схопив ніж, завдав кілька ударів своєму товаришу, забрав телевізор та пішов у невідомому напрямку. Слышал крик, выходит этот, который сейчас забинтованный, пописанный, выходит с телеком, с плазмой, и туда пошел. Мы как раз подъезжаем, начал в кучерях ныкаться, мы его там за Шкодой выцепили. А он под вишню сюда скинул нож и плазму Philips. Хозяин вот это зашел сейчас в скорую с женой. Мы двери открывали, он закрыл якобы, забрал плазму и порезал ее. Это тоже порезано, не знаю, там в процессе, его, не его, сам, не сам. Ну якобы да, вместе пили, распивали. Патрульні прибули на вулицю Сікорського та виявили закривавленого чоловіка. Він розповів інспекторам про свого нападника та описав його прикмети. Дуже скоро зловмисника виявили на сусідній вулиці, а під деревом і телевізор, про який говорив потерпілий. Деталі та обставини події встановлюватимуть слідчі районного відділення поліції. Прибувши на місце викликав, було виявлено громадянина, який намагався сховатися в кущах. Пропатрулювавши прилеглу територію, було виявлено громадянина з тілесними ушкодженнями, ніж з плямами крові та телевізор. Опитавши пораненого громадянина, останній повідомив, що він разом з своїм товаришем розпивав алкогольні напої. І його товариш наніс йому тілесні ушкодження, забрав телевізор та пішов у невідомому напрямку. На місце події було викликано слідчу оперативну групу Довгінського відділу поліції для подальшого розбирання. Ледь не спалили будинок. На вулиці Чарівній сталася пожежа. Дим охопив майже весь під'їзд. Як виявилося, причиною загоряння став недопалок. Вогонь вчасно локалізували пожежні. У мене вдома не було, час вдома не було. І от тоді случилося. Це, мабуть, на дивані чи акурат? Може, я покурила і ушла. Патрульні прибули на місце та почали виводити місцевих мешканців із задимленої будівлі. Дуже скоро до поліцейських підійшла жінка та розповіла, що проживає у квартирі, яка горить, а чоловік, який там знаходився, ні до чого не причетний. Це лише сусід, який їй допомагає.
Прибувши на місце події, інформація підтвердилася. З даної квартири вийшов невідомий чоловік, який проінформував, що він є сусід і не проживає в цій квартирі. Через деякий час прибула жінка, яка підтвердила, що вона є мешканка цієї квартири. Ймовірно, пожежа відбувалася через недопалок. В армії не цікаво. На вулиці Алмазній військовослужбовці затримали чоловіка. Вони стверджували, що криворіжець – дезертир та має при собі наркотичні речовини. Аби перевірити інформацію, патрульні виїхали за вказаною адресою. Чоловічок, який бігає в армії, употребляє наркотики. Воєнослужащий, так? Так. Дезертир. Дезертир, так? В вашій базі він є. Вживав наркотичні речовини. А коли? О, тільки що, я писаю. Да, а при собі щось є? Ні, діло було. Тому що після того, як я общався з вашими... Інформація підтвердилась. 29-річний криворіжець не заперечував, що втік із військової частини та вживає наркотики. Його перевірили на наявність забороненого та виявили пластикову трубочку з речовиною кристалічного походження, схожою на метамфетамін. На місце викликали слідчо-оперативну групу Криворізького відділу поліції. В центральному міському районі було отримано повідомлення про інші наркозлочини. Прибувши на місце виклику за вулицею Алмазною, було виявлено громадянина, який виявився військовослужбовцем, та під час поверхневої перевірки, у котрого було виявлено контейнер з речовиною, схожою на наркотичну. На місце було викликано військову частину та СОХ Криворізького відділення поліції. Розширення від страждань зіниці. Під час патрулювання металургійного району криворізькі копи помітили правопорушника. Чоловік розпивав пиво в громадському місці. Під час бесіди з інспекторами містянин дуже нервував. Його перевірили на наявність забороненого. Сніг футболку достану. Засініть сумку. Не знаю. Визиваю групу. 18-річний криворіжець дивно поводився. Говорив, що наркотики не вживає та заборонених речовин при собі немає. А зіниці розширені від сліз, тому що посварився з близькою людиною та плакав. Під час поверхневої перевірки у правопорушника патрульні виявили 4 трубочки з порошкоподібною речовиною. Звідки взяв їх та для чого зберігав, пояснити молодик так і не зміг. Під час патрулювання металургійного району було помічено чоловіка, який розпивав алкогольні напої. Під час спілкування останній почав помітно нервувати. Згідно статті 34 закону України про національну поліцію, було вирішено застосувати до вищевказаного громадянина поверхневу перевірку, в ході якої було виявлено 4 трубочки з речовиною кристалічного походження, схожу на наркотичну. Останній пояснив, що трубочки знайшов та зберігав їх для себе. Наркотики та їх наслідки. В Інгулецькому районі до поліції звернулась жінка. Містянка пояснила, що не впізнає власного сина. Припускає, що, скоріше за все, він знаходиться в стані наркотичного сп'яніння. Що случилось? Положив! Неадекватного криворіжця патрульні зустріли в під'їзді на вулиці Панаса Мирного. Він дивно поводився та спочатку не йшов на контакт. Коли 26-річний містянин вийшов на двір, то різко побіг від патрульних, істерично сміявся та плакав. Забіг виявився нетривалим. Втікач зупинився та ліг під деревом. Аби чоловік не завдав шкоди собі та оточуючим, до нього застосували спецзасіб кайданки. На місце викликали медиків.
Під час патрулювання Інгулецького району міста Кривого Рогу був отриманий виклик про домашнє насильство по вулиці Панаса Мирного. Прибувши на місце виклику, встановлено, що особа знаходилась в неадекватному стані, вилася на людей. Заявницю виявилася матір, яка повідомила, що це був її син, який знаходився, вона це підтвердила, в стані наркотичного сп'яніння. У зв'язку з тим, що особа своїми небезпечними діями могла завдати шкоду собі або оточуючим, до неї, згідно 45 статті, було застосовано спецзасіб кайданки. Останнього на місце події було викликано бригаду ШМД, останнього було госпіталізовано. Не очікував. Вночі на вулиці Героїв АТО місцеві мешканці почули шум у дворі. Криворіжці запідозрили щось недобре та зателефонували на 102. Патрульні прибули за вказаною адресою та помітили нічних гостей. Це всі агрессії поставалися. Зараз грошей немає, без роботи залишився. Бля. Товариш зайшов, говорить, давай здадим. Давай. Чому ж товариш убіжав? Не знаю, це ви його спрашуєте. Мене я куди не взяв. Я тільки знаю, як його зовуть. Щойно патрульні заїхали у двір, двоє чоловіків одразу відійшли від колодязя та кинулись тікати. Одного поліцейські зупинили. При собі містянин мав пакети з кабельно-провідниковою продукцією та сумку з інструментами, якими й вирізав дроти. Зізнався, що орудував з напарником, але той його покинув. Отримали звернення громадян стосовно того, що двоє невідомих чоловіків проникли до комунікаційного колодязя та вирізають звідти дроти. Прибувши на місце, побачили двох невідомих чоловіків, які почали тікати. Затримавши одного з них, чоловік зізнався, що він вирізав дроти з комунікаційного колодязя. На місце подій було викликано СОХ. Приїхав. У центральному міському районі патрульні зупинили автомобіль ВАЗ. Автівка привернула увагу поліцейських своїми маневрами. Водій дивно керував машиною, тож інспектори вирішили перевірити, в чому справа. Він пішов у руки, вернувся на машину. Ну, хоч метр проїхати, це вже не можна. Так, свідки готово. Інспектори не помилились. Водій вийшов із машини та ледве стояв на ногах. Від криворіжця відчувався різкий запах алкоголю. Патрульні запропонували йому пройти тест на стан сп'яніння. Чоловік погодився. Його знайомі спробували себе в ролі адвокатів та говорили, що правопорушник проїхав не так багато. Всього лише від магазину кілька метрів. Але й цього достатньо, щоб Горе Керманич отримав свій протокол за перевищення допустимої норми в 15 разів. Патрулюючи територію центрального міського району, екіпажем було виявлено транспортний засіб, зупинено згідно статті 35 Закону України про національну поліцію за порушення правил дорожнього руху. В ході спілкування у даного громадянина було виявлено ознаки алкогольного сп'яніння. Результат драгера виявився позитивним та склав 3 проміли. На громадянина було складено протокол за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вагітність пияцтву не заважає. Пізно вночі в Тернівському районі патрульні зупинили Volkswagen. Про вказану автівку повідомили пильні містяни. Заявник розповів, що біля комбінату знаходиться автомобіль, водій якого нетверезий. За що? За те, що на ЦВК стоїть автомобіль, водій якого знаходиться в стані алкогольного або іншого сп'яніння. Це я. Так, це люди дзвонять нас по два, кажуть, стоїть машина, чоловік за рулем п'яний, ніколи не став колись. Ну, куди відправляєтеся? На сухої балки. Я ще беременна, мені дуже плохо. Я еле їду. За кермом сиділа жінка. Водійка стверджувала, що їй фізичний стан не дозволяє вживати алкоголь, адже вона вагітна. Патрульні запропонували їй перевіритися на наявність алкоголю в крові. Проте містянка відмовилась. Надійшла інформація про те, що невідома жінка, керуючи автомобілем Volkswagen, перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Даного громадянина було знайдено та згідно частини 3 статті 35 було зупинено. Під час спілкування з даним громадянином в нього було виявлено ознаки алкогольного сп'яніння.
Водій відмовився від проходження медосвідування в медзакладі в присутності двох свідків. Щоденно ми на варті закону і щохвилини готові прийти на допомогу кожному, хто її потребує. Шлях до більш безпечного міста та спокійного життя громадян стане ще коротшим, якщо кожен із нас докладе до цього хоч трохи зусиль. Станьте прикладом для своїх дітей та оточуючих та не будьте байдужі до чужої біди. Ви дивилися спільний проект полку патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Зустрінемося на вулицях міста та вже через тиждень в ефірі головного телеканалу «Кривбасу».